Київ Лайтс Фестивал – це унікальний фестиваль, який вже втретє збирає у Києві всіх поціновувачів сучасного мапінг-мистецтва. Столиця України знову засяє по-особливому, адже у рамках фестивалю два дні відбуватиметься міжнародний конкурс 3D-відеомапінгу. Це будуть дуже круті шоу у центрі Києва, місті, де все починається. А також у ці вихідні головна вулиця столиці Хрещатик перетвориться на арт-простір. Пані